Цього року кліматична весна почалась рано. Середньодобова температура у березні теж вище за норму. За прогнозами синоптиків, останні дні поточного місяця будуть також теплими. Обіцяють лише незначне зниження температури та і то в нічний час. А от у другій декаді квітня та у травні ще можливі заморозки. Про це свідчать спостереження останніх років. На наступні два місяці прогнозують до того ж і значні опади. Адже поки що в області випала лише половина їхньої норми. Ми маємо недобір опадів як за січень-лютий, так і за березень недобір опадів. Але є така ймовірність, що рівновага, баланс повинен бути відновлений. І у квітні, особливо в травні, очікують опадів уже зливо-літнього характеру, скажімо так.